Тим часом в Одеській області продовжують фіксувати все нові і нові випадки коронавірусної інфекції. Минулої доби в регіоні виявили 1858 позитивних результатів. У Мінохорони здоров'я повідомили, що від ускладнень померли 46 жителів Одеської області. Крім цього, 823 одужали, однак лікарні залишаються переповненими. На стаціонарному лікуванні перебувають 3029 осіб. Триває вакцинальна кампанія. Так, минулої доби в Одеській області перше щеплення зробили 9486 людей, а повністю ж завершили імунізацію 6161.